Кекси, торти та інша випічка – основна справа для кондитерки Оксани Балясної вже 13 років. Від початку війни для військових та тероборони підприємця виготовляє безкоштовно 130 кексів та 6 безквітних тортів щодня. Випікається 3 коржа. Потім вони просочуються сиропом, змащуються кремом, викладається вишенка і шарується. Потім зверху кремом змащується, нарізається на 6 тортиків. Це не лише солодощі до чаю, це ще й настрій, говорить жінка. Торти підприємиці прикрашені карикатурами Путіна. Щодня новими. Я вишукую цікаві карикатури. Чи мені от учора допоміг у цьому наш художник миколаївський Михайло Карабутов. Це є стільна рисова папер. Розпечатується їстівними фарбами. Я використовую мастику. Мастика дуже тоненько розкочується, змащується сама картинка, змащується декор гелем і наклеюється на мастику. Продукти купує за власні гроші. Інколи допомагають волонтери. Щодня жінка використовує 45 яєць та 2 кілограми муки. Готові вироби Оксана Балясна розвозить на блокпости. Это хорошее будет празднование. Акция «За ходячую резину» день 6. Спасибо. Жінка говорить, накормити бійців та підняти їм настрій – основна її ціль у цій війні. Хлопчик на блокпосту сказав, ви нам так підіймаєте настрій. От тоді я зрозуміла, що все я роблю правильно і все це не дарма. Ольга Руда, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.